Прикарпатські правоохоронці на першому місці. У 2010 році поки що наші міліціонери набрали найбільше позитивних та найменше негативних оцінок у статистиці щодо викриття злочинів серед усіх регіонів України. Про це мовилось на вже традиційній прес-конференції начальника обласного управління Міністерства внутрішніх справ України Василя Варцаби. Загалом, як і по всій Україні, на Прикарпатті спостерігається ріст злочинності. В області він становить більше 12% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Серед причин – зміни у законодавстві, які змушують відкривати кримінальну справу за крадіжку у розмірі не 907 гривень, як було раніше, а 86. Проте більше злочинів, кажуть правоохоронці, більше розкритті. В результаті проведення профілактичних заходів нам вдалося добитись зниження злочинів проти життя і здоров'я наших громадян. Наприклад, на 10% нанесення тяжких тілесних ушкоджень, на 21,9% середньої тяжкості, на 66% гвалтувань, на 28,6% розбоїв, на 27,5% грабежів, на 23% незаконне заволодіння транспортними засобами. Також у нас зменшилась злочинність у громадських місцях на 8%, в тому числі на вулицях також на 8,4%. За укриття злочинів, яке практикувалося раніше, 58 міліціонерів краю понесли покарання. Чимало зрушень звітують правоохоронці і щодо боротьби із незаконним обігом наркотиків та злочинами у сфері економіки – хабарництвом. Проте турбують випадки торгівлі людьми, зокрема їхніми органами. Таких у нас знайшлося дві людини в нашій області, які були вивезені в Азербайджан і там їм удалили почки. Значить, продали свої почки за 10 тисяч доларів. Кожен із них за 10 тисяч доларів продали свої почки. Ну, буквально позавчора, значить, ми порушили кримінальну справу по статті 49. Значить, була одна із громадянок Косівського району, яка за 25 тисяч практично була продана в рабство. Серед останніх успішних операцій – затримання групи квартирних злодіїв, які виявилися громадянами Грузії. Правоохоронці закликають мешканців Івано-Франківська скористатися послугами державної охорони. Адже власники квартир, які це зробили, жодного разу не були пограбовані. 50 гривень щомісячної абонентської плати може уберегти від багатотисячних збитків. Крім того, нині тут діє акція. Робота щодо підключення до пульту охорони – всього за 1 гривню. Оплачуються тільки техзасоби.